Snow, снег. It is snowing heavily now. Зараз іде сильний сніг. It is not snowing heavily now. Зараз не йде сильний сніг. Is it snowing heavily now? Чи йде зараз сильний сніг? The snow has just stopped. Сніг щойно закінчився. The snow has not stopped yet. Сніг ще не закінчився. Has the snow just stopped? Чи сніг щойно закінчився? I'm going to clean the snow near my house. Я збираюсь чистити сніг біля мого будинку. This is the heaviest snow. Це найсильніший снігопад. When will the snow stop? Коли сніг закінчиться? Do you like rain or snow? Ти надаєш перевагу дощовій погоді чи сніжній?